24 з 34 депутатів районної ради взяли участь в депутатському форумі, відкривали який вшануванням символів держави – гімном України. Перед початком розгляду питань порядку денного голова районної ради Віктор Малаш вручив посвідчення депутата районної ради Володимиру Слищенку, Сергію Коновалюку, Миколі Нечаю. Далі надали 15 хвилин для депутатських звернень і запитів, які використав депутат Юрій Деркач, зачитавши звернення депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Очевидно, що не зламано саму злочинну систему, відбулися лише косметичні зміни. Одних учасників корупційних схем замінили інші, нічим не кращі, і жодні внутрішні перестановки в уряді нічого кардинально змінити не можуть. Враховуючи викладене, вимагаємо від Верховної Ради України розглянути питання про відставку уряду під керівництвом Арсенія Яценюка. За підсумки року його діяльності запровадження соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, корупцію і неспроможність вивести Україну із кризи. Виконуючи обов'язки головного фінансиста району Людмила Бандура виступила з доповіддю щодо проведення рішення сесії від 24 грудня 2015 року про районний бюджет Ставищенського району на 2016 рік у відповідність із законом про державний бюджет України на 2016 рік в частині міжбюджетних трансфертів. Згідно статті 77 Бюджетного кодексу України, рішення Ставищенської районної ради від 24 грудня 2015 року номер 25 про районний бюджет Ставищенського району на 2016 рік приводиться у відповідність до закону України про державний бюджет України на 2016 рік в частині міжбюджетних трансфертів. А саме, базова дотація тепер буде в сумі 589,1 тисячі гривень, освітня субвенція в сумі 34,145,3 тисячі гривень, медичної субвенції в сумі 13,933,7 тисяч гривень і субвенцію на надання пільги на медичне обслуговування громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в сумі 203,8 тисяч гривень. В зв'язку із змінами міжбюджетних трансфертів відкориговано і видаткову частину районного бюджету, на яку мають вплив такі трансферти. Зменшено видатки у лікарні на 94,8 тисяч гривень, по районному центру первинної медико-санітарної допомоги на 44,6 тисяч гривень, зменшено видатки на надання пільг на медичне обслуговування громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в сумі 34 тисячі гривень, зменшено резервний фонд на 260 тисяч гривень та збільшено видатки по відділу освіти на суму 966,1 тисячі гривень. Участь в обговоренні фінансового питання взяли депутати Юрій Деркач, Ігор Тимошенко, Павло Бабушкін. Причинами зменшення видатків на медицину поцікавився Юрій Деркач, а далі цю тему підтримали інші. Скажіть, будь ласка, яка причина тому, що зменшилися видатки на медицину? Причина в тому, що зменшилася субвенція, медична субвенція з державного бюджету. Я пропоную, щоб голова комісії, який займався цим питанням, пояснив, чому так. Я думаю, що людина дасть зараз мінімальну відповідь, чому так сталося. Я пояснив. Тільки що засідання бюджетної комісії відбувалося буквально там годину тому назад. Людмила Миколаївна нам досить понятно донесла. Зміни в бюджеті введені щодо медицини, зменшення цього трансфертів на відповідні суми, вони не є значущі, не наскільки значущими це раз. І зв'язано з тим, що бюджетна класифікація і бюджетне розподілення бюджетів пророблено таким чином, що зменшення на ці незначні суми немає значного впливу на виконання бюджетів саме в цьому напрямку. Так, те, що з районного бюджету ми нічого нікому не зменшили. Те, що державний бюджет зменшив, ми нічого не можемо діяти. Сподіваємося, що будуть виконання бюджету, нормальне надходження. Буде можливість буде додавати медицині, що буде потрібно. Після голосування, яке засвідчило підтримку цього питання, голова районної ради Віктор Малиш привітав присутніх з різдвяними святами. Бажаю, щоб ці свята світлі принесли кожен день тепло, достаток нашої душі також тепло, доброту, всього найкращого, здоров'я, і щоб ми працювали так і надалі продуктовно.